Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне» на Суспільному «ЮА Поділля». Із початком повномасштабної війни в Україні, як відомо, на базі обласних і районних державних адміністрацій було утворено адміністрації військові. Із їх очільниками маємо намір поспілкуватися уже найближчим часом про те, як змінилося життя у громадах нашої області загалом із настанням воєнного стану. Сьогодні у нашій студії начальник Шепетівської районної військової адміністрації Анатолій Катеринчук. Слава Україні! Героям слава! От, готуючись до передачі, пане Анатолію, звернула увагу на те, що якраз рік минає, відколи ви призначені на цю посаду. От скажіть, минулої весни могли уявити, що ця весна вже буде такою воєнною? Ну, насправді, таке уявляти собі навіть і не приходилось. І скажу більше, що поки не підтвердилась та інформація, що у нас дійсно розпочалась в державі повномасштабний наступ Російської Федерації на нашу державу, також вірити в це не хотілося. Але ми з цим живемо на сьогоднішній день, ми стрій тримаємо, ситуація під контролем, тому обороняємо нашу державу. Весна, тож про посівну. Які площі під посівну передбачено на Шепетівщині, скільки вже засіяно і чим? Ну, станом на сьогодні у нас прогнозовано, площа прогнозована для посіву 215 тисяч гектарів. З них посіяно, вже засіяно 55 тисяч гектарів. Роботи польові проводяться. Думаю, що площі будуть збільшуватися, тому що ми маємо сьогодні завдання і функцію наша область несе як гуманітарна область. Ми сьогодні працюємо не тільки на свою область, а масштаб наших завдань набагато більший, тому працюємо над тим, щоб збільшувати ці площі, і я думаю, що у нас все вийде. Чи знаєте, на яких культурах аграрії зосереджуються зараз під час цієї воєнної посівної? Так, у нас вже є озимі культури засіяні, також вже провели посівну кампанію, що стосується ярих культур, це пшениця, ячмінь, овес. Також планується і кукурудза для посіву, і також соняшник, тобто ну, різні культури засіюються. Відповідно, кожне підприємство, вони мають прогнозовані свою структуру, прогнозовану для засіву, тому десь в деякій мірі вони будуть, мабуть, змінюватися, але в основному все відпрацьовано. Шепетівський район, як і область загалом, дякувати Богу, відносно спокійні. Але на початку квітня і в Шепетівську громаду прилетіло. Скажіть, як спрацювали тоді відповідні служби, як ви оцінюєте? Служби спрацювали на найвищому рівні. Я особисто був присутній в тій ситуації, особисто спостерігав, як працюють служби. Тому оцінка по п'ятибальній системі – 5. Однозначно, хлопці молодці, і в загальному у нас так завжди все відбувається на найкращому рівні. Учора прочитала пост чемпіона світу із бойового самбо, почесного президента Національної федерації ММА, громадського діяча і уродженця Шепетівки Дмитра Христюка. Зацитую дещо. Та ціна, яку ми платимо за право вибирати свій шлях, дуже велика і кривава. Про це треба пам'ятати, але потім, коли почнемо все спочатку, а ми обов'язково почнемо, очистимось, відновимось, відбудуємо, відродимо. А зараз потрібно оборонити свою країну зі зброєю в руках, з холодним розумом та гарячим серцем, бо це наша країна. І це наша земля. По скриптум, там, десь там, за 1 кілометр за моєю спиною, стоїть ворог, і як тарган намагається пролізти, намагається нас освободить, але він точно піде за російським кораблем на концерт до Кобзона і на Добриво. Знаю із постів Дмитра, що от з перших днів повномасштабного вторгнення Росії він зорганізував і інших шепетівчан в тероборону Києва. Також знаю з його постів про те, що разом із цими хлопцями і з іншими військовими вони долучалися до евакуації жителів Ірпіня. Зараз, як бачимо, там, де дуже спекотно. А поділіться, будь ласка, загалом, яка роль жителів Шепетівського району у захисті нашої країни?
Ну, насправді, я думаю, що сьогодні немає тих українців, які стоять осторонь даної ситуації, всі працюємо на перемогу. І Шепетівський район не є виключенням, за що хочу подякувати особисто, користуючись нагодою, кожному жителю Шепетівського району. Позиція у людей проукраїнська, патріотична, всі патріотично налаштовані, з позитивом. І можу сказати, що спостерігаючи те, з яким патріотизмом, з яким духом це все робиться, можу сказати, що перемога однозначно за нами, за українцями. Насправді дуже багато наших людей, вони працюють в різних напрямках. Це що стосується не тільки Шепетівського району. Ну, відповідно, працюють, реагуючи на ті виклики, які перед нами стоять. Що стосується тероборони, добровольчих формувань, як із такою справою благородною і вкрай потрібною на Шепетівщині? У нас, дякувати Господу Богу, все добре, все налаштовано. Повторюсь, той патріотизм і той дух, який є в наших людей, наших українців, він говорить про те, що немає в нас ніяких сумнівів, що в нас ситуація під контролем. Всі ті виклики, які перед нами ставляться, ми їх всі контролюємо і виконуємо на 100%. Власне, щоб мати можливість так протистояти і далі такому неймовірному шаленству ворога, просто необхідні міцні, спроможні бюджети різних рівнів. І що з економікою у Шепетівському районі от впродовж цих двох надскладних місяців? Насправді ситуація не тільки в Шепетівському районі, в загальному на тих територіях, в яких сьогодні більш-менш мирно проходить життя. Всі докладають максимум зусиль для того, щоб економіка працювала. І завдання наше перед нами стоїть не тільки відновити той втрачений потенціал, а навпаки наростити. Є в нас напрацювання вже, є до нас звертаються підприємства з інших регіонів України, які виявили бажання розмістити свої потужності саме на території як Хмельницької області, так і Шепетівського району. Тому над цим питанням працюємо, а так в загальному нормально в нас все працює, тобто я думаю, що все буде нормально. Хочеться, щоб поділились сьогоденням такого і бюджетоутворюючого, і стратегічно важливого в межах всієї держави підприємства, яке на території Шепетівського району, це Хмельницька атомна електростанція. Що, як сьогодні там працюється? Ситуація контрольована, підприємство працює в звичному режимі, люди проживають, працюють, все добре. Як часто доводиться спілкуватися з очільником цього підприємства? Чи були якісь такі проблемні моменти, які вдавалося чи не вдавалося вирішувати? Ну, у нас взагалі проблемних моментів немає. У нас є виклики, на які ми реагуємо і обов'язково їх вирішуємо в позитивному напрямку. Тому не тільки з директором станції підтримуємо зв'язок, спілкуємося зі всіма керівниками підприємств, зі всіма головами громад. І ті виклики, які перед нами стоять, ми їх швиденько вирішуємо і процес проходить. Поділіться, будь ласка, скількох вимушених переселенців прихистила Шепетівщина? У нас вже на території Шепетівського району є більше 26 тисяч переселенців, з них трішки більше як 7 тисяч – це саме діти. Потрішки люди під'їжджають, можливість приймати у районі в нас ще є, тому постійно працюємо, спілкуємося. Можливість для довготривалого розміщення переселенців, вона усе ж таки більше зберігається у містах чи у селах? Є як і в містах, так і в селах є. Є в нас переселенці, які виявляють бажання саме розміститися в сільській місцевості. Тому працюємо, по-різному буває. От таке питання актуальне зараз і в Хмельницькому, і знаємо, що в багатьох інших регіонах, де більш-менш спокійно, які приймають переселенців, коли підвищуються ціни на проживання, на оренду там, помешкань, як із цим у Шепетівському районі і, знову ж таки, в містах і в селах, чи відчувається різниця? Так, в даному напрямку ми також працюємо. Звісно, підняття цін, воно відбулося по різним причинам. Тому трішки часу пройшло, десь підприємці відновлюються, значить, відновлюються нові ринки постачання тої чи іншої продукції.
Тому цінова політика вирівнюється, також додатково, як на рівні обласної військової адміністрації, звісно, і в нас в Шепетівській районі військової адміністрації є створені рейдові групи, також голови громад отримали доручення створити у себе в громадах рейдові групи, які будуть працювати, відпрацьовувати і слідкувати за тим, щоб ціни відповідали тій межі, яка має бути, яка є зазначена статистикою. Це, я так розумію, що те, що стосується більше цін на різну продукцію, а те, що стосується цін на оренду житла. Ну, звісно, Шепетівський район не є виключенням. Ми знаємо, що є, на жаль, ганебні такі випадки, де люди, які, можливо, мають не зовсім державницьку позицію, в той момент, коли одні покидають вимушено свої домівки розруйновані і шукають прихисток, інші вирішують і дозволяють собі цією ситуацією користуватися і на комусь наживатися. Також проводяться відповідні роботи. Ці випадки не дуже часті, вони поодинокі. Проводимо профілактичні бесіди. Більша частина тих людей визнають те, що мали, напевно, неправильну позицію. Тому ситуація контрольована. Ну, звичайно, прояви є такі. А скажіть, чи є ще можливості для тимчасового безкоштовного розміщення переселенців? Також є. У кожній громаді, кожна громада, за що також велике дякую, як очільникам громад, так і усім жителям, тому що всі долучаються до даної проблеми. Є визначені місця, де надають прихисток безкоштовно. Є, значить, люди, які також беруть до себе в домівки вимушених переселенців. Тобто позиція наших людей дуже чітка, проукраїнська, усі допомагають, чим можуть. І що з волонтерською підтримкою? Ну, волонтерська підтримка також на відповідному і достойному рівні вона працює. Значить, у нас в Шепетівський район входить 18 громад. І хочу сказати, що є такий позитивний у нас, позитивна така інформація і ситуація, що при 18 громадах у нас є 33 пункти, які працюють на те, щоб люди, вимушені переселенці, отримували там допомогу. Тобто також велика заслуга громад, всі долучаються, всі працюють. Також у нас є в Шепетівській районі військової адміністрації створена кризова кімната, куди люди можуть приносити ті речі, які вони вважають за потрібні, і переселенці також можуть приходити безкоштовно, там, отримувати також ті речі, які вони потребують. Ми знаємо всі, що в нас при військовій обласній адміністрації Хмельницькій створений хаб, де збирається велика кількість різної продукції. Також додатково, якщо чогось не вистачає нас в Шепетівському районі, ми робимо заявку на обласну військову адміністрацію і передаємо, таким методом передаємо тим людям, які цього потребують. Буквально днями моя колега спілкувалася із ініціатором такої програми «Сади перемоги», яка розроблена, власне, і вже почала реалізуватися для такої продовольчої підтримки і, ну, для майбутнього, власне, щоб не було проблем із харчуванням. Скажіть, чи переселенці, які на Шепетівщині, знають про таку програму, чи долучаються до неї? Ну, частина, звичайно, знає. Ті, що не знають, пояснюємо, тому що переселенці з кожним днем, вони приїжджають. Обов'язково управління соціального захисту, як при Шепетівській районі військової адміністрації, так і в містах, приймають їх, реєструють, роз'яснюють дану ситуацію. Також намагаємося максимально таку інформацію потрібну і корисну надавати, значить, публікувати як на сайті Шепетівської адміністрації, так і на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Працюємо над даним питанням. У нас є вже також приклади, де люди, те, про що ми з вами говорили, що люди мають бажання саме розміщуватися в сільській місцевості. Ми знаємо, що багато в нас є сіл, це не секрет, де стояли пусті домівки, ніхто там не жив, там їх люди розміщують, допомагаємо з насінням, вже в нас люди сіють, садять, процес йде, тому я думаю, що насправді
коли ми з вами розмовляли по першому питанню, я вам наголошував, що я думаю, що площа збільшиться, саме посівів, це що стосується як аграріїв, так і домашніх господарств. Тому що ми вже проводили, два рази збирали вже голів громад, аграріїв, спілкувалися. Значить, працюємо над тим, що де є невитребувані паї, де є, можливо, пасовища, які вже не є в потребі, якими не користуються, щоб максимально розгорувати, працювати і спрацювати і зробити максимум все для того, щоб не допустити і зменшити ризики продовольчої кризи. Скажіть, пане Анатолію, чи є на Шепетівщині можливості для працевлаштування переселенців? Так, також над даним питанням працюємо. Звичайно, люди звертаються, є частина людей, які на сьогоднішній день. Ну, процес взагалі такий, що люди звертаються, значить, звернулось в нас вже більше 200 чоловік, осіб по даному питанню. З них десь приблизно 60 чоловік отримали, більше 50 отримали статус безробітних, тому що з тих людей, які звертаються, не усі хочуть визнавати, отримувати статус безробітного, тому що вони на тій території, яку покинули, мали трудові відносини. Значить, із цих 200 людей, які вже звернулися, у нас вже є більше 20 людей, які сьогодні працевлаштовані. Напрацювання також є, тому я думаю, що ця цифра буде з кожним днем збільшуватися, і результат у нас буде в цьому напрямку добрий. Ви зауважили, що серед переселенців близько 7 тисяч – діти. Яка ситуація із забезпеченням освітнього процесу? Ну, насправді ми також знаємо, що в нас на сьогоднішній день відбувається дистанційне навчання. Тому ті діти, які батьки і діти, які мають бажання приймати участь в навчальному процесі, вони, значить, або за зверненням одного з батьків, або офіційних людей, які є представниками цих дітей офіційними, вони звертаються і можуть приймати участь у навчальному процесі. У нас на сьогоднішній день більше 1500 дітей вже займаються, проходять навчальний процес, діти самі переселенці, тому також ця цифра збільшується, діти долучаються, ну, приїжджають, обживаються і долучаються до навчання. Пане Анатолію, на початку нашої з вами розмови ви зауважили, що ситуація у Шепетівському районі є контрольованою, а на завершення, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що у Шепетівському районі є такого, що гарантує і забезпечує подальшу контрольованість такої ситуації? Дух і патріотизм людей. Люди – це найбільший ресурс, який сьогодні показує на весь світ, що з нами потрібно рахуватися, ми є достойні і обов'язково український народ заслуговує на вільне життя, достойне життя. Тому тільки люди. Дякую, пане Анатолію, за участь у нашому етері. Ми спілкувалися із начальником Шепетівської районної військової адміністрації Анатолієм Катеринчуком. Сподіваємось, на наступному тижні дізнаємося більше про життя решти районів. Це Кам'янець-Подільського і Хмельницького. Наразі дякуємо за увагу і разом до перемоги.